Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про пільги зі сплати податку на нерухомість, яке знищене чи пошкоджено внаслідок війни. В гостях нашої студії – начальниця відділу місцевих податків і зборів з юридичних осіб та розгляду звернень управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ольга Дмитренко. Вітаю вас. Вітаю вас також. В умовах сьогодення, на жаль, трапляються випадки пошкодження та руйнування нерухомого майна платників податків внаслідок ракетних обстрілів та збройної агресії. При цьому все частіше власників нерухомого майна цікавить питання щодо існуючих можливостей не сплачувати податок на майно. Підкажіть, які пільги зі сплати податку на нерухомість для такої категорії платників на поточний момент передбачені саме чинним законодавством? Доброго дня ще раз. Як нам всім відомо, основним документом, який у нас регулює питання справляння податків і зборів в Україні, є Податковий кодекс України. І у нас до Податкового кодексу України законом від 11 квітня 2023 року номер 3050 внесені певні зміни, які, зокрема, торкнулися і питань оподаткування знищеного та пошкодженого майна внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей закон у нас набрав чинності ще 6 травня 2023 року. Про які саме зміни йдеться? Що мають знати фізичні особи? Дивіться, я хочу зупинитись на юридичних особах. Так. Хочу ще раз наголосити, що цей закон 3050, його ми вже частково висвітлювали перед громадськістю. Угу. Це той самий закон, який регулює питання для платників, який надає їм можливість не сплачувати, зокрема, плату за землю та податок на нерухоме майно по об'єктам оподаткування, які розташовані на територіях активних бойових дій, тимчасово окупованих Збройною Федерацією України. І цей самий закон у нас регулює і питання звільнення від оподаткування пошкодженого та знищеного майна. Зрозуміло. Тоді давайте розпочнемо із власників саме знищеного майна. Якими ж повинні бути їх дії та які документи вони повинні надати до органів Державної податкової служби для того, щоб не сплачувати податок на це майно? В цьому питанні хочу звернути увагу на наступні моменти, які стосуються особливості оподаткування нерухомості, яка перебуває у власності юридичних осіб в умовах дії воєнного стану. Так, згідно з нормами Податкового кодексу України, база оподаткування об'єктів нерухомості, які перебувають у власності юридичних осіб, обчислюється такими особами самостійно, виходячи із загальної площі кожного окремого об'єкту нерухомості на підставі документів, що підтверджують право власності на такий об'єкт. Додатково, в період дії воєнного стану на території України підставою для обчислення податкових зобов'язань з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, за об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, що були пошкоджені або знищені, є також дані Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Якщо об'єкт нерухомості знищено повністю, і ця інформація підтверджена даними реєстру знищеного та пошкодженого майна, то юридична особа-платник податку на нерухоме майно має право не нараховувати та не сплачувати податок на нерухоме майно за такий об'єкт нерухомості за 2022 рік та наступні податкові періоди. Це що стосується знищеного майна. А в який же строк платники податків мають повідомити податкову службу про знищення свого нерухомого майна та внести цю інформацію до реєстру пошкодженого і знищеного майна? Податковим кодексом на поточний момент взагалі не передбачений обов'язок платника по інформуванню податкового органу про знищення свого об'єкта нерухомості. Згідно з вимогами Податкового кодексу, держатель реєстру майна повинен в 15-денний термін після закінчення звітного кварталу надати відповідну інформацію з реєстру пошкодженого та знищеного майна до центрального органу, який реалізує державну податкову політику. І виходить, що у нас на поточний момент територіальні органи податкової служби повинні отримувати відповідну інформацію про знищені і пошкоджені об'єкти нерухомості від Державної податкової служби України, яка в свою чергу отримує цю інформацію від держателя реєстру пошкодженого та знищеного майна.
До речі, чи отримували від Державної податкової служби України таку інформацію вже на сьогодні? Від На сьогодні поки ще не надходила від Державної податкової служби відповідна інформація, але незабаром закінчиться наступний квартал і очікуємо, що вже... Можливо, звісно, будуть. Так, отримаємо. А який орган у нас є держателем саме реєстру пошкодженого та знищеного майна? Держателем реєстру пошкодженого та знищеного майна у нас є Мінінфраструктури. Угу. Чи можна пояснити нашим глядачам, яким чином інформація повинна вноситись до цього реєстру пошкодженого та знищеного майна? Тема актуальна, тому що дійсно обстріли щодня, гарячі обстріли, і агресор не припиняє свої атаки. Куди людям звертатися? Так, зрозуміла. Порядок збору, обробки та обліку інформації про пошкоджене та знищене нерухоме майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, у нас затверджений постановою Кабінету міністрів України від 26 березня 2022 року номер 380. Цей порядок у нас стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Якщо коротко, то інформаційне повідомлення про знищення або пошкодження нерухомого майна представник юридичної особи може надати декількома шляхами. Перший – це засобами порталу «Дія». Також він може звернутися до адміністратора Центру надання адміністративних послуг з відповідною заявою, або може звернутися до будь-якого нотаріуса, який також приймає відповідні заяви. Зрозуміло, дякую. А що стосовно пошкодженого майна, які пільги передбачені для власників даної категорії нерухомості? За об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які зазнали пошкоджень у 2022 році, і дані про це відображені в Державному реєстрі пошкодженого та знищеного майна, юридичні особи мають право не нараховувати та не сплачувати податок на нерухоме майно, починаючи з 1 березня 2022 року. При цьому хочу також зауважити, що нарахування податку на нерухоме майно повинно бути поновлене з наступного місяця за тим, в якому за даними реєстру пошкодженого та знищеного майна об'єкт нерухомості є відновленим, реконструйованим, реставрованим, відремонтованим і придатним для подальшого використання за цільовим призначенням. Тобто пільга не є такою, що діє протягом постійного часу. Щодо об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, які зазнали пошкоджень у 2023 році, то юридичні особи набувають права не нараховувати та не сплачувати податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, починаючи з місяця, в якому було зафіксовано факт пошкодження такого нерухомого майна. І нарахування вони повинні у нас відновити з наступного місяця за тим, в якому в реєстрі пошкодженого та знищеного майна відображені дані щодо того, що об'єкт нерухомості відремонтований, реконструйований і придатний або для проживання, якщо це житлова нерухомість, або для використання за цільовим призначенням, якщо це є нежитловою нерухомістю. Також законодавець передбачив деякі можливості не сплачувати податок на нерухоме майно для власників нерухомості, яка зазнала незначних пошкоджень, може бути відремонтоване шляхом здійснення поточних ремонтних робіт і в подальшому бути придатною для використання. Щодо таких об'єктів нерухомості, які зазнали незначних пошкоджень, то наші територіальні громади, військові, військово-цивільні адміністрації наділені правом приймати рішення і встановлювати ставки податку на нерухоме майно для таких типів нерухомості у меншому розмірі, ніж для звичайних об'єктів нерухомості даного типу. А також вони мають право надавати пільги зі сплати податку на нерухоме майно для таких видів нерухомості, які зазнали незначних пошкоджень. При цьому до рішень територіальних громад, які прийняті з даного питання, не застосовуються обмеження, визначені податковим кодексом щодо дати прийняття таких рішень. Зазвичай органи місцевого самоврядування приймають рішення про встановлення ставок з місцевих податків і зборів до 25 липня, але на такі рішення дане обмеження не розповсюджується. Також ці рішення органів місцевого самоврядування
не містять обмежень щодо дати набрання ними законної сили. Тобто вони можуть набрати чинності з будь-якого моменту, який визначений рішенням органу місцевого самоврядування. Також для таких рішень законодавець скасував обмеження щодо встановлення індивідуальних ставок та пільг для окремих фізичних та юридичних осіб та звільнення їх від сплати місцевих податків і зборів. А чи надходили до податкової служби Дніпропетровської області саме рішення від органів місцевого самоврядування на цей час? Про зменшення ставок та надання пільг? Ні, на поточний момент такі рішення ще не надходили. Законодавець передбачив, що органи місцевого самоврядування, як і інформація від держателя реєстру пошкодженого та знищеного майна, повинна нам надходити щоквартально, до 15-го числа після закінчення звітного кварталу. І на поточний момент ще від органів місцевого самоврядування інформація щодо прийнятих рішень з даного питання до Державної податкової служби у Дніпропетровській області ще не надходила. Тобто десь після 15 жовтня вони, в принципі, можуть вже надходити. Може, так. Пані Ольго, ви також зазначили, що після того, як уже відновили майно, так, вже його ліквідували всі наслідки пошкодження, інформація автоматично надходить потім, чи що воно відновлене і підлягає далі експлуатації? Так, від держателя реєстру пошкодженого і знищеного майна надходить інформація через центральний орган, який реалізує державну політику в сфері податкової служби, він надходить автоматично, як про пошкодження майна, так і про його відновлення, реконструкцію і про те, що він вже придатний, цей об'єкт нерухомості, для використання за цільовим призначенням. Як я зрозуміла, що є певні ознаки, за якими можна визначити, чи нерухоме майно є знищеним або пошкодженим. На чому треба акцентувати увагу, які це ознаки? Постанова Кабінету міністрів України від 26 березня 2022 року номер 380, яка регламентує порядок збору, обробки та обліку інформації про пошкоджене і знищене нерухоме майно, містить визначення термінів, яке майно є пошкодженим, а яке є повністю знищеним. Так, щодо знищеного майна, це у нас об'єкт нерухомості, який став непридатним для використання за цільовим призначенням внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, та відновлення якого шляхом ремонту є неможливим або є економічно недоцільним. А пошкоджене нерухоме майно – це у нас об'єкти нерухомості, які пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації, але відновлення яких шляхом поточного ремонту чи реконструкції є можливим і економічно доцільним. От цікаве також питання нарахування. Чи передбачено податковим кодексом можливість для платників податку на нерухоме майно, які задекларували податкові зобов'язання згідно наданих податкових декларацій на поточний рік, до пошкодження або знищення нерухомого майна якимось чином відкоригувати свої нарахування? Так, звісно, законодавець передбачив таку можливість. Платники податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, які задекларували на 2022-2023 роки податкові зобов'язання з податку на нерухоме майно за об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які в подальшому були пошкоджені або знищені внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, мають, і інформація стосовно цього підтверджується даними реєстру пошкодженого та знищеного майна, мають право відкоригувати свої задекларовані суми шляхом подання уточнюючих податкових декларацій за відповідний період з урахуванням законодавчих встановлених періодів, за які це можливо, як я вже розповідала раніше, та відкоригувати свої нараховані суми. Так. І давайте наостанок тоді зробимо висновок, хто ж має право на ці пільги зі сплати податку на нерухомість, яка знищена чи пошкоджена внаслідок війни. Які це саме? Дивіться, пільги мають право пільгами скористатися будь-які юридичні особи. Обов'язковою умовою для того, щоб скористатися цією пільгою, це те, що відомості про знищення або пошкодження нерухомості повинні бути внесені до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Якщо такі відомості внесені, я ще раз повторюся, і за даними реєстру пошкодженого та знищеного майна об'єкт нерухомості є знищеним, то юридичні особи мають право
право не нараховувати податок на нерухоме майно за 2022 рік та наступні податкові періоди. Якщо об'єкт нерухомості пошкоджено, і це підтверджено даними реєстру пошкодженого та знищеного майна, і ці відомості внесені в минулому році, то не нараховувати та не сплачувати податок на нерухоме майно юридичні особи мають право з 1 березня 2022 року. Якщо відомості про пошкодження об'єкту нерухомості внесені до реєстру пошкодженого і знищеного майна в 2023 році, то право не нараховувати податок отримують юридичні особи, починаючи з першого числа місяця, в якому відповідні відомості внесені до реєстру майна. Ну і про факт знищеного або пошкодженого майна його власники мають повідомити, так, необхідно зібрати власники можуть повідомити, але ми орієнтуємось на інформацію, яка повинна надходити до нас на центральному рівні із ДПС України, яку ДПС повинен отримати від держателя реєстру пошкодженого і знищеного майна. Органів Державної податкової служби та органів місцевого самоврядування, так? Так, і щодо також існує можливість не сплачувати податок на нерухоме майно, якщо воно зазнало незначних пошкоджень. Це у нас відбувається шляхом прийняття відповідних рішень органами місцевого самоврядування про те, що відповідна категорія платників або може скористатися зниженими ставками по сплаті податку на нерухоме майно, або взагалі органи місцевого самоврядування можуть надати пільгу і звільнити таку категорію платників від сплати податку на нерухоме майно. Так, дійсно, ми знаємо, що після обстрілів завжди працює на місці комісія, так, і встановлює ці наслідки цих пошкоджень і або руйнувань житла. Дякуємо вам. Вам також дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про пільги зі сплати податку на нерухомість, яка знищена чи пошкоджена внаслідок війни. В гостях нашої студії була начальниця відділу місцевих податків і зборів з юридичних осіб та розгляду звернень управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ольга Дмитренко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкрити», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».